Для того, щоб зрозуміти, наскільки наші героїчні захисники ризикують життям, про щільність вогню і оперативну ситуацію на Бахмутському напрямку на сході України, могли би ви цю ситуацію нам охарактеризувати? Дуже важка, знаєте, лінія постійно змінюється, хлопці стоять. В Бахмуті та на передмістях самого міста дуже складно, йдуть важкі бої, важкі постійні бої. З нашими втратами, з нашої сторони, є важко поранені хлопці, і їх немало. І не можна цього, знаєте, скривати або не домовляти. Є бійці, які героїчно відстоюють ці кордони, цю фортецю. Ті, які стоять на передмістях, саме на північному та на південному напрямку, роблять свою роботу, знищують регулярно ворога, а ворожа навала йде просто масштабними силами. Тобто їх піхотинців ворога дуже багато, і групи їх регулярно підходять, пробують закріпитися. Завдяки нашим артилеристам та такої АГСам, сапогам, ми не даємо змогу ворогам просто підійти до наших позицій. Тобто штурми відбуваються щодня. Пане Євгеню, а ця навала, про яку ви говорите, це в основному хто? Це регулярна російська армія чи це вагнерівці? Не можна там сказати, що там на всій лінії йде хтось один. Постійно там вже все перемішано, абсолютно все. Тобто, наприклад, на південній частині там більше вагнерів. І якщо ми беремо південний напрямок, там більше регулярної армії, саме ДШВшників, які були підготовлені, на північній стороні більше все ж таки вагнерів. І вагнера є і такі, знаєте, підготовлені групи, які знають свою справу, розуміються на військовій справі. Вони були навчені, пройшли не одну гарячу точку і вміють воювати. І з ними стояти досить складно. У них гарна амуніція, вони нормально харчуються, у них постійні ротації, постійні підвози боєкомплекту. Але останнім часом, ну, буквально два з половиною тижня, у них почались все-таки певні такі, як би правильно сказати, затримки з видачею БК. У них логістично, можливо, з'явилися якісь складнощі. Але при цьому інтенсивність опадів, саме 120-го міномета, 82-го, сильно не змінюється. Тобто навали все ж таки йдуть. Ворог також активно почав використовувати свої літальні апарати і саме РЕБ, тобто боротьбу з нашими безпілотниками проти наших мавіків. І розуміючи, що ми дуже-дуже багато їх сил знищуємо саме за допомогою літальних апаратів, вони все ж таки активізували антидронні пушки, підтягнули на цей напрямок, тобто їх стало набагато більше. І це трошки ускладнює роботу для аеророзвідників. А що ви можете сказати про взагалі їхню мотивацію, коли ви стикаєтесь з цими людьми і берете їх дуже в полон? Слаба. Насправді ситуація складається в чому? У них є два шляхи. Перший шлях – це вони повернуться назад, особливо це стосується вагнерів. За регулярну армію там більш лояльно до цього відносяться. От я зараз розповів про вагнерів. У них два варіанти. Або вони йдуть вперед і, можливо, їх вб'ють або візьмуть в полон, але якщо вони підуть назад, їх 100% вб'ють. Тобто мотивація там, вона відсутня, насправді її немає, але вони цепляються вже, знаєте, за соломину свого життя, розуміючи, що треба виконувати наказ, бо тебе просто, це називається в них обнулить. Ми тебе обнулимо, якщо ти не виконаєш наказ, якщо ти не підеш на штурм. У регулярних військ, саме в ДШВшників, у них дуже-дуже великий супротив. Вони не хочуть слухати своїх командирів, вони не хочуть слухати своїх офіцерів. Часто прирікаються, особливо по раціям, по перехопленню ми це чуємо. Іноді це дуже, знаєте, забавляє, але ситуація, ну, не з веселих. Але як показує історія, навіть таких, які говорять, що не готові росіян, їх все одно непідготовленими кидають у бій.